Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі НТБ. Мене звати Надія Вихрестюк. І за миттю розкажу вам найголовніше на сьогодні. Вступники Тернопільського медуніверситету встановили рекорд. На водній арені Тернопіль облаштували берегову лінію. Тернополяни синхронно з українцями зі всього світу помоляться за батьківщину. Вступна кампанія майже на фініші. Хоч робити остаточні висновки про неї ще зарано, та у вишах вже вимальовується певна картина. До прикладу, в Тернопільському медуніверситеті, окрім нової спеціальності, в абітурієнтів з'явився і новий фаворит – фармація. Вступна кампанія у медичному університеті добігає кінця. Абітурієнти ще доносять оригінали документів на контракт. Своєї черги очікує випускниця Чортківського медичного коледжу Галина. Вона обрала свою омріяну спеціальність – фармацію. В дитинстві я дуже мріяла поступити в медичне. Ну, але так, мрія. Тоді вирішували, куди поступати. Мама каже, давай фармацію. Ну, ти давно хотіла, я кажу, давай. Може, десь на другому курсі я зрозуміла, що це так, це мрія мого життя. Дівчина радіє, що для вступу їй не довелося складати ЗНО, тому й труднощів не виникало. Його пропустила. Ніби цього року ще можна було поступати без ЗНО, я подумала, що це не обов'язково. Були тести з хімії і технології ліків. А ось деяким іншим абітурієнтам пощастило менше. Цьогоріч у медичних вишах підняли прохідний бал за тестування. На дві спеціальності – медицина і стоматологія, ну ще крім цього педіатрія, просто в нас педіатрії не набирають. Було підняття прохідного балу до 150 з біології і третього предмету на вибір – хімія або математика або історія. Автоматично це привело до того, що кількість поданих заяв на ці дві спеціальності, звичайно, що вийшла меншою в порівнянні з минулим роком. Якщо деякі спеціальності через це втратили потенційних студентів, то іншим це зіграло на руку, як от фармації. В цьому році в нас, можна вважати, вперше кількість поданих заяв на фармацію перевищила всі попередні роки. Тільки на денну форму ми маємо понад 1100 заяв. І на заочну також десь біля 400 заяв. Наступають на п'яте фармацевтам майбутні стоматологи. На цю спеціальність набрали близько 80 абітурієнтів, як і торік. Тим не менш, лідирує в рейтингу вже традиційно медицина. На цю спеціальність, до того ж, держава дала більше місць на бюджет. Якщо в минулому році ми мали 200 місць, то в цьому році 250. На всі спеціальності, які ми оголошували набір за державним замовленням, станом на 1 серпня всі місця були заповнені заявами. Це дає можливість на наступний рік претендувати на таку саму кількість, а можливо і більшу кількість бюджетних місць. Також з'явилася і нова спеціальність. Вперше цього року медичний університет почне готувати парамедиків. Цей факт теж не залишився поза увагою абітурієнтів. Було виділено 25 державних місць. Знову ж таки, якщо брати по кількості поданих заяв, то на парамедика кількість заяв була більша, ніж на традиційне медсестринство. Понад 250 заяв десь прийшло на парамедика і в межах 220 прийшло на медсестринство. Загалом медуніверситет отримав майже 6 тисяч заяв. Уже зарахували близько 1000 абітурієнтів. Завершується прийом документів у п'ятницю о 18-й годині. Смертельна ДТП трапилася сьогодні на Кременеччині. Загалом же на Тернопільщині з початку цього року в дорожньо-транспортних пригодах загинули 36 людей. Про основні причини аварій – у сюжеті. Знову смертельне ДТП. Нещастя трапилося близько обіду на Кременеччині. На дорозі не розминулися вантажівка та легковий автомобіль. Водій останнього від отриманих травм помер ще до приїзду швидкої. Понад 1200 аварій, у яких майже 300 осіб травмувалися, а 36 загинули. Такою є страшна статистика дорожньо-транспортних пригод на дорогах області від початку цього року. Шестеро загиблих – неповнолітні. Основними причинами ДТП, де є потерпілі або ж гинуть люди, це є перевищення, в першу чергу, водіями швидкості – це неуважність водіїв та порушення інших правил дорожнього руху, а саме правил обгону. Самі ж водії нарікають і на культуру кермувальників. На рахунок, от, наприклад, от Тернополя, усього міста, де я теж часто їжджу, це є некультурне поводження водіїв. Часто водії нехтують не просто правилами дорожнього руху, які є офіційні, там написані, а ще простою, наприклад, такою, як, от, наприклад, пропустити машину, бачачи, чи, наприклад, коли людина перестроюється, водій перестроюється з одної полоси в другу полосу, наші водії досить некоректні. Водії і учасники руху, вони себе зараз трохи вільніше почувають. Дати більше прав поліції, але з тим наголосом,
щоб не спекулювала поліція. До слова, під час майже 130 ДТП водії перебували за кермом у нетверезому стані. В поліції також зазначають, нерідко правила дорожнього руху порушують і пішоходи. Зокрема, виходять на проїзну частину там, де це не дозволено. Тому правоохоронці здійснюють посилене патрулювання в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках. Важливим фактором, що впливає на безпеку дорожнього руху, це є наявність дорожньої розмітки та відповідні дорожні знаки в місцях концентрації ДТП. Поліцією постійно проводиться обстеження в таких самих місцях, де визначаються якісь додаткові заходи, де необхідно продублювати відповідні дорожні знаки чи нанести відповідну дорожню розмітку. Після складання актів обстеження поліцію на баланс утримуючи власників доріг видаються приписи та вимоги щодо покращення безпеки дорожнього руху, а також надаються пропозиції щодо впровадження тих чи інших заходів. Втім, в поліції вкотре зазначають, однієї профілактичної роботи недостатньо. Потрібно, аби кожен пам'ятав, щоб вберегти себе та своїх рідних від дорожньо-транспортних пригод, важливо неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. У Білій триває перша черга будівництва водної арени «Тернопіль». Планується, що це буде перший водний канал європейського рівня в Україні. У Білій триває перша черга будівництва унікального водного каналу. Проект існує ще з радянських часів, і тільки цьогоріч розпочалися активні будівельні роботи. Цей висливальний канал, слава Богу, що вернулися до цієї ідеї його реанімації, тому що Тернопіль має дуже великі славні традиції. За час початку незалежності нашої держави в Тернополі проводились всі наші національні змагання. Взяли саме краще, що є в Європі, і старалися тут акумулювати це все в цей наш тернопільський проект. На арені планують проводити змагання з веслування на байдарках, каної, драгонботах та з інших видів водного спорту. Передбачається об'єкт не тільки спортивний і не тільки тренувальний, це буде своєрідний рекреаційний центр. Тобто і тернополяни, і спортсмени можуть не тільки тренуватися, займатися спортом, а так само і активно відпочити, тому що будуть передбачені як і зона для змагань, так і відпочинкова зона. Даний об'єкт буде мати можливість розміщати і технічний транспорт супроводу для спортсменів. Тобто це все буде знаходитися на одній території. До речі, аналогів такої спортивної споруди в Україні сьогодні немає. Щось подібне є тільки у Дніпрі. Зараз йде активна фаза ремонтних робіт і будівництва створення нової водної арени. Вона дуже потрібна для міста, оскільки у нас є чудовий канал. Цей канал ідеальний для проведення будь-яких змагань всіх водних видів спорту, тому що тут є тиха вода, тут є необхідні всі глибини, ширина і відстань для того, щоб ці змагання проводити. По суті, сьогодні в Україні немає такої потужної водної арени, Тернопіль може стати першим таким центром водних видів спорту. З міського і державного бюджетів на будівництво арени виділено 17 мільйонів гривень. На сьогоднішній день проблем із фінансуванням немає, а всі роботи підрядником виконуються за графіком. На цей рік ми плануємо завершити підготовчі роботи по дорозі і першим слоєм асфальту накрити перших 500 метрів, також виготовити каркас і коробку суддівської вишки, конференц-залу і глядацьких трибун. Другу чергу робіт планують розпочати наступного року. Вже більше року в Україні загалом і в Тернопільській області, зокрема, реєструють спалахи кору. У нас від початку року їх зафіксували 30. Кір не відступає. Випадки цього захворювання фіксують на території всієї Тернопільщини. У порівнянні з минулим роком показники зросли майже в 5 разів. В 2017 році у нас почався прогнозований підйом захворюваності, і відповідно почався він з червня місяця, і до кінця року у нас було зареєстровано 298 випадків, то вже за 7 місяців поточного року у нас є 1459 випадків. Найбільша кількість, звичайно, це місто Тернопіль, 206 випадків. Щодо спалахів кору, то від початку року на Тернопільщині їх було 31. За минулий рік, до прикладу, їх зафіксували лише 10. Наразі ж діючих спалахів в області немає, проте випадки продовжують реєструвати щодня. На сьогодні ми говоримо, що за первинними даними, з початку серпня у нас вже є 136 первинних діагнозів кору. За вчорашній день у нас зареєстровано 7 випадків кору. На сьогодні область забезпечена вакциною. Вакцина є комбінована проти кору, паротиту і краснухи для профілактики відповідно даного захворювання. Щеплення згідно плану проводяться дітей віком 12 місяців і потім наступне щеплення – це діти в 6 років.
Хоч на кір хворіють і дорослі, зараз більше випадків все ж реєструють серед дитячого населення. Від самоварів до квартир та земельних ділянок. Вилучене у боржників майно може придбати кожен охочий на аукціоні. Де його зберігають, хто встановлює ціну, що купують найшвидше та куди дівають майно, яке продати не вдалося, розповімо у сюжеті. Самовари, монітори, труби, меблі та ще чимало всякої всячини. Так зсередини виглядає склад тернопільської філії державного підприємства «СЕТАМ», що розшифровується як система електронних торгів арештованим майном. Саме вилучене у боржників займає левову частку того, що надходить сюди на реалізацію. Це окрім різних побутових речей і автомобілі, і квартири, і земельні ділянки. Підприємство продає це все з аукціону. Виручені кошти передають людям або організаціям, які є стягувачами. В середньому ми десь біля 100 лотів, 120 лотів кожен місяць вносимо в систему для реалізації. За оці 8 місяців вже реалізовано майна більше як на 9 мільйонів гривень. Найшвидше, розповідає Борис Паньків, продають автомобілі. Їх тернопільська філія від початку року реалізувала близько півсотні. Втім, не лише вони користуються попитом. Тваринницькі комплекси, ферми були реалізовані практично з перших і других торгів. Нерухомість, квартири реалізовуються також, якщо не з перших, то з других торгів, це однозначно. Вони реалізовуються. Земельні ділянки, але ті, які знаходяться в приміських зонах, які десь глибше в області, вони більш важче їх реалізувати і продати. Наскільки швидко продадуть те чи інше майно, залежить і від його стану. Зрозуміло, що, до прикладу, сучасна техніка піде з аукціону швидше, ніж, як то кажуть, морально застаріла. До слова, те, що нових господарів не знайшло, за рішенням спеціальної комісії, можуть передати безоплатно правоохоронцям, військовим або ж закладам соціальної сфери, як от дитбудинки. Але лише у випадку, якщо стягувачем є держава. Що ж до аукціону, то взяти у ньому участь може будь-хто, не відходячи від комп'ютера. Для цього потрібно зареєструватися в системі електронних торгів Open Market, обрати бажаний лот та сплатити гарантійний внесок. Гарантійний внесок, він чисто символічний, це 5%. І якщо людина виграла лот, тобто стала власником цього, ці гроші додаються в її оплату за цей товар, а якщо вона не виграла цьому аукціоні, по цьому лоту, цей гарантійний внесок їй повертається. А гарантійні внески введені для того, щоб трошечки притишити азарт людський, щоб не наганяли ціну нереальну по тому чи іншому лоту. Стартову ціну арештованої власності встановлюють експерти або ж суд. Разом з тим, не всі знають, що виставити своє майно на продаж в Open Market можна і добровільно. У такому випадку, за скільки його продати, вирішуєте ви самі. В Австралії, Сполучених Штатах Америки, Канаді, Англії, Данії, Іспанії, Італії, Греції, Польщі, Казахстані та Україні 24 серпня на День Незалежності лунатиме молитва за нашу державу. Боже, великий, єдиний нам, Україну, храни! Нашу освіту по всьому світу. Де тільки зараз немає українців, у День Незалежності вони об'єднаються у спільній молитві за батьківщину, яка пролунає синхронно. І уявіть собі, зажмурте очі, уявіть собі земну кулю, і в один момент по всьому світу, долаючи всякі часові пояси, не як святкують Новий рік, там, потім через годину там, а в одну секунду, в одну мить відбудеться такий вибух позитиву, який буде спрямований до Бога і буде просити, власне, ласки для України. На створеній інтерактивній карті вже можна побачити, у яких країнах молитимуться за нашу державу. На сьогодні це вже більше трьох десятків локацій. Втім, цифра не остаточна, бо долучаються до події і до сьогодні. У Сполучених Штатах «Боже Великий Єдиний» звучатиме у чотирьох містах – Філадельфії, Чикаго, Бостоні та Лос-Анджелесі. Ми будемо підносити нашу молитву до Господа Бога за мир та спокій в нашій державі. Цією молитвою, яка буде линути з глибини наших сердець, ми будемо просити Господа Бога за краще майбутнє українського народу, наших родин, близьких, друзів, які проживають в Україні і за межами України. Вилаючи часові пояси, ми будемо з вами 24 серпня, 11 годині ранку, у церкві святого архістратига Михаїла, лунає молитва за Україну, за її майбутнє.
Слава Україні! В Україні спільна молитва розпочнеться ввечері. Київ починає, і вся Україна починає 18:00 в п'ятницю 24 серпня, тому що ми мусимо зачекати трошки весь світ, бо незручно є вночі Америку будити і так далі. Хоча я впевнений, що люди, може би, і на таке відгукнулися. А таки, незалежно від часу, люди відгукуються, як, наприклад, українці з Австралії. Ми разом з парафією Успення Пресвятої Богородиці приєднуємося до всесвітньої синхронної молитви «Боже Великий Єдиний», яка відбудеться по всьому світу в один час. В Україні це буде 24 серпня, 6 годині вечора. Однак в Австралії це вже буде ранок 25 серпня, перша година ночі. Щоб було простіше знайти час і місце, є спеціальна інтерактивна карта, де відображені події для кожного міста. Адже долучатися можуть всі охочі. Головні вимоги – віра у Бога і любов до своєї батьківщини. Втім, враховуючи складність твору, щоб була повна синхронізація, задаватимуть ритм і тональність церковні хори, професійні та аматорські колективи. Лунатиме молитва в одній тональності до мажор в обробці Олександра Кошиця. Для тернополян зауважимо, у нашому місті подія відбуватиметься в архікатедральному соборі 24 серпня о 18 годині. Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише гарних новин. На все добре.